У нас декілька зразків протипіхотних мін і протитанкові міни. При контакті з ними може відбутися вибух. У криті Чернівецького ліцею вчитель показує види протитанкових мін. Вони деактивовані, тобто не несуть загрози життю. Частину навчальних предметів передають батьки учнів, які зараз на фронті. Вчитель пояснює, з чого складається міна і яку небезпеку несе. Попри те, що ці міни навчальні, торкатись їх не можна, щоб діти не мали звички брати небезпечні предмети до рук. На уроках ми дотримуємося програми, яка встановлена, і намагаємося донести до дітям, щоб вони мали уявлення про те, що це таке, і щоб вони знали в разі виявлення їх, щоб вони дотримались техніки безпеки. У класі декілька зон. Тут на практиці вчать надавати домедичну допомогу. Пояснюють, як розпізнавати вибухонебезпечні предмети, розповідають правила пожежної та дорожньої безпеки. Сьогодні розглянемо, от недавно в Турції і в Сирії відбувся землетрус, досить такий, має страшні наслідки, тому повторимо, яка техніка безпеки повинна бути при землетрусах. Уроки з безпеки проводять для дітей з 7 по 11 клас. Молодші вивчають теоретичний матеріал, старші – практичний. І мені найбільше подобається саме момент, коли нас навчають до медичної допомоги. Нам розповідають, як надавати, звичайно, до медичної допомоги, в тому числі, як робити штучне дихання чи масаж серця, як діяти в разі різних травм, переломів, струсів. У нас є усі потрібні засоби, як видно. Ось і бинт, і, ну, звичайно ж, вата, і різні шприци, і різні препарати. Це симулятори ран. Їх можна надівати на учня, для того, щоб можна було максимально наближено до реальності робити, і учні виконують перев'язки. В даному випадку це у нас відкрита рана з виявленням гомілки чи там кістки відкритої, арматура, яка може бути в тілі людини, рвана рана гомілки, кульові поранення. Також у класі проводять заняття з психологом. Є категорія дітей, в яких підвищена тривожність, є стрес, і ми вже намагаємося відновлення стресостійкості. Багато працюємо стосовно з учнями ВПО. На облаштування укриття та класу з бюджету області виділили понад 1 000 000 гривень. За ці гроші там провели капітальний ремонт мереж, закупили меблі та техніку. Ідея давно була, ми навіть хотіли вже самі взяти в руки пензлики і пофарбувати, тому що стан підвального приміщення взагалі був незадовільний, скажімо. На кінець року були заощаджені певні кошти в освіті, і дякувати Богу, що ми встигли до нового року їх освоїти. Тут і стіни, перегородки, все тут монтувалося, тобто тут дуже багато було таких робіт, які саме, знаєте, ну, дороговартісні. І заміна тепломережі, водопостачання, абсолютно все. Також для укриття у ліцеї закупили електричні чайники, холодильник, мікрохвильовки та посуд. Даніла Латковська, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.